Проблема нашої єдності – це проблема внутрішня, насамперед. Тому що ми, українці, часом роз'єднані, не зібрані. Наші навіть політичні там, вподобання дуже різняться, дуже часто змінюються. От, тому і таке побутує вже в політичному житті поняття, як зрада. Ми чогось один одного зраджуємо, партії перестрибуємо з однієї партії в другу, особливо це перед виборами, якісь технології політичні вигадуємо. І по суті це протистояння, воно створене політиками, а не народом, бо це схід-захід. Тут, мабуть, це робиться політтехнологами, щоб приховати оту, бо зараз протиріччя в Україні тільки назрівають між бідними і багатими. Протиріччя між Сходом і Заходом ніколи, я думаю, не буде ніколи такого протиріччя в етносі українському. Але часом є таке слово дуже таке, воно яничари. Колись я вперше його почув, я чув таке слово є, але мені роз'яснив зміст Анатолій Кондратюк, який сидить в цьому залі, коли ми працювали в редакції, то він тоді дуже, в нього і вірш такий був. Ось я нещодавно в Верховній Раді навіть такий з'явився законопроект Олени Бондаренко, ось така врізочка до вірша, а вірш називається «Сини і дочки, Енко, прізвищ». Депутат Верховної Ради Олена Бондаренко запропонувала проект закону про квотування трансляції в ефірі української пісні, яка вимірюється відсотком аліментів 25. То хто кому винен ці аліменти? Ми в Україні чи Україна нам? Законами з-під поли вже нам дозують нашу пісню. Як? Де? Навіщо? З ким? Коли? Хто? Яничари вічні, звісно. Зорієнтоване на смерть, виття їх суче і собаче, вже українською на чверть, без батченки Україну бачать, запроданець куди не кинь, хитає хату депутатську, в ній не один троянський кінь, а табуни коней троянських, що не дорога в нас, то шов. Копита ваші крешуть люто, більшовики, ви нині знов прете на кореневі крути, вантрують мозок міражі. Наркозалежний, блудних ігриш, вже на три чверті й ви чужі, сини і дочки, Енко, прізвищ.